Розробив проект студент Харківського національного університету будівництва та архітектури Кирило Хіврич. Сам хлопець родом з Миколаєва. Каже, над розробкою дизайну скверу працював близько року. Власне, суспільний простір, який стоїть якби комплексом ось. Все для проведення часу людей, власне, лавки. І там також присутній меморіал, але не в класичному розумінні, а у більш інноваційному, в якому я уявляю. А саме скляний куб, всередині якого планують розмістити макети зброї часів Другої світової. Остаточна вартість проєкту поки що невідома, але ініціатори благоустрою цієї ділянки кажуть, що кошторис вже складає понад мільйон гривень. Миколаїв у нас один із толерантніших та багатонаціональних міст України. Тому ідея до нас прийшла дуже швидко, та дякувати Богу, нас підтримав Київ. Дуже багато суспільних організацій, також представники національних товариств. Виділено нам на все це чималу суму коштів. Хочу підкреслити, що даний проект буде побудований без якихось бюджетних коштів платників податків. Як повідомили розробники проєкту, основна частина скверу меморіалу буде виконана з бетону. Інші елементи будуть виготовлені виключно з антивандальних матеріалів, які стійкі до різних погодних умов. Після презентації присутні мали змогу внести свої корективи в проєкт та отримати відповіді на запитання, що їх цікавлять. В принципі, це місце для спілкування, ну як я зрозумів. Для спілкування це. Не місце для тих, для якихось там мітингів. Я не розумію, ми не можемо змішати все разом. І ідея архітектора була просто як об'єднуючий майданчик для національностей. Я так зрозумів. І задумка архітектора була, це просто як об'єднуюча площадка для національностей. Я правильно зрозумів? Після того, як проєкт остаточно узгодять, закласти перший елемент скверу меморіалу планують до Днів Європи, які почнуться з 19 травня. Будівництво планують завершити за рік. Олександр Гордієнко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.